Ось у цьому будинку у селі Піщани живе 77-річна художниця Світлана Вернигора. Тут її майстерня. Нині жінка працює над новою картиною. У такому кошені круглому маки, тут маки будуть з ромашками і васильки. Я бачу маки, вже прямо я їх бачу, де я їх розташую. Тут буде, ось тут іще буде мак. 51 рік Світлана Вернигора пропрацювала інженером. У 55 почала викладати живопис дітям у школі. Так пропрацювала 10 років. Нині малює вдома. Свої роботи художниця продає і дарує. Ось ці віддала до сільської бібліотеки. Всі картини у мене рисовані від душі. Це зима, якби в горах я придумала, і річечку, і хатка десь у тому іскри. Якби тут більше моєї фантазії. Я не Айвазовський. Айвазовського, звичайно, не перевершиш. Малювати, каже, почала із 3 років. Був післявоєнний період, і не було на чому, і не було чим. Але мама мені десь діставала і олівці, і краски. Нас було 3 в сім'ї, ще 2 брата, і всі малювали, і всім хотілося малювати. То я від них ховала клочок бумажечки десь, вона вчителька, і давала зошит, і то ми його, той зошит кожен собі по кусочку відривав, ховав. Я ще не осознавала, але воно з мене вже виходило. Це малювання. Картину пише близько тижня. Спочатку ж треба її покрити фоном, а фон висихає 2-3 дні. Ну, я трошки підожду, поки 2 дні підожду, поки висохне фон. І потім вже вимальовую ромашки, все, набросок роблю. Сьогодні набросок, завтра вона висихає, і то не завтра, чи через день вона підсихає, ця картина, щоб я могла потім уже правити по мокрому. Не зробиш, а тільки коли вона вже підсихає краска масляна, тоді вже я додаю колір. За життя Світлана Вернигора написала понад 500 картин. Вікторія Чиж, Валерій Пашнін. Новини ЮА Полтава.